Нашої з вами допомоги потребує 10-річний Іванко з Києва. Лікарі діагностували в хлопчика гостру мієлоїдну лейкемію. За словами медиків, єдиний метод боротьби із цією недугою – трансплантація кісткового мозку. Втім, її вартість для родини Іванка непідйомна. Понад усе, цей активний хлопчик любить грати у футбол та кататися на роликах. А ще в майбутньому хоче займатися боксом. Втім, про ці заняття зараз Іванко може лише мріяти. 3 роки тому лікарі встановили йому діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Тоді Іван мужньо витримав 3 блоки хіміотерапії та пересадження кісткового мозку. Нині ж хвороба повернулася. Ми улетіли в Польщу на пересадку кісткового мозку, від родственного донора. Успешно сделали, вернулись, почти 3 года прошло. Нам сказали, у вас упали опять анализы, тромбоциты, лейкоциты, возможно, это рецидив. Про рецидив сім'я Іванка дізналась 2 тижні тому. Зараз хлопчик проходить черговий блок терапії в лікарні. Батьки розповідають, спілкуватись не хоче ані з друзями, ані з рідними. Не хоче навіть розмовляти з мамою. Тобто він замикається і такий неактивний. Час у нас не більше 2 місяців. Тобто 2 місяці – це на час проходження хімії, і потім терміново потрібно робити пересадку. Донора нам підшукали, він є. За словами лікарів, нині хлопчикові знову потрібна трансплантація. Батьки Івана вже домовились з медиками провести її в Польщі. Трансплантація – це єдиний метод боротьби з Іваном. Сейчас проводится ему противорецидивная терапия. Сейчас нужно достичь ремиссии для того, чтобы дальше провести трансплантацию костного мозга от другого, не родственного, а шля идентичного донора. Дуже хочу лікуватися, ходити в школу, гоняти з друзями футбол. Вартість операції – понад 100 тисяч євро. Зібрати таку суму самостійно родина Іванка не в змозі, тому сподівається на допомогу від небайдужих. Допоможіть врятувати життя Івану. Тримайся, ми з тобою. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Іванкові може кожен. Реквізити банківської картки його батьків ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо».